Політика UA в ефірі парламентського. Я радий вітати усіх наших глядачів. Далі політичну ситуацію в країні обговорюємо і аналізуємо з гостем нашої студії. Це голова підкомітету з питань державного боргу та фінансування державного бюджету, народний депутат України Сергій Рудик. Пане Сергію, доброго дня. Вітаю. Отже, усіх українців сьогодні цікавить, якими ж будуть наслідки введеного в 10 областях воєнного стану, зокрема, до речі, і економічні. От, пане Сергію, те, що відбувалося в момент, коли Верховна Рада приймала це рішення, зокрема, коливання національної валюти, це був хаос одного дня, чи таке може повторитися? Ну, безперечно, якщо б Російська Федерація продовжувала нарощувати присутність танків, а не дай Бог будуть подібні напади, звичайно, вони можуть породжувати такі речі. Якщо ситуація не буде кардинально чином мінятися, то я думаю, що це коливання одного-двох днів, воно природне, тому що введення воєнного стану, щоб ми там не говорили, якби ми його не прописали в законі, це все рівно унікальна ситуація, аналогів якої історії не було, тому людську паніку ніхто ще не відміняв. Але бачимо, що пройшло 3 доби, і, дякуючи Богу, економічних наслідків на сьогоднішній день, принаймні, я явних не спостерігаю. Маємо, тим більше, ключовий позитив, на який міг би спровокувати цю хвилю. Це скасування рішення Міжнародного валютного фонду про надання нам довгострокового кредиту на 3,9 мільярдів доларів США, незважаючи на те, що Україна по великому рахунку виконала всі вимоги, прийняла, зокрема, бюджет, і маємо постійного міністра фінансів, що теж могло там, скажімо так, давати підстави нашим партнерам ставити додаткові питання. Але ці питання вирішені, тому надання нам кредиту – це ще один крок до стабілізації. Ми бачимо по великому рахунку, я теж давно вже спостерігаю за цими явищами, як і член комітету, як народний депутат, як тільки десь Міжнародний валютний фонд міняє публічну позицію по відношенню до того ж самого чергового траншу або говорить про невиконання якихось маркерів, зразу валютний ринок на це реагує. Але як тільки йде заява про те, що це було там або помилкове, або неправильно зрозуміло, йде стабілізація валюти. І бачимо, що за останні 3 роки, принаймні, коливань не було. І навіть ці прогнозні показники, які виставляли Нацбанк, наприклад, чи прогнозні показники Кабінету міністрів напередодні подання, наприклад, чергового проєкту закону про державний бюджет, вони ніколи не доходили до критичної межі. І згадуємо історію, наприклад, там 3 останніх років вище там 29,9 з хвостиком не піднімалося. І знову ж таки, це хочеться вірити результат коливань, пов'язаних з панікою. Пане Сергію, для потенційних інвесторів, для бізнесу, ключовим маркером це ж таки є заява МВФ, а не те, що в Україні в деяких областях діє воєнний стан? Ніхто до кінця не може прогнозувати дії ринку і інвесторів. Ми можемо, звичайно, сподіватися на краще, але насправді ми будемо бачити найближчим часом, наскільки буде тривалий воєнний стан. Чи російська сторона не буде застосовувати заходів прямого впливу, тому що ми пам'ятаємо, з чого ми виходили, коли ми приймали це рішення. Ми виходили з того, що вздовж українсько-російського кордону по російській стороні було зосереджено близько 500 літаків тактичної авіації, майже 400 гвинтокрилів, велика кількість з'єднання сухопутних військ, які можуть перейти в контрнаступ. Була версія про те, що, і вона, до речі, на сьогоднішній день не спростована нашою розвідкою, про те, що завдання Росії отримати прохід сухопутної частини України для того, щоб з'єднати материкову частину Росії з Кримом. Якщо ці загрози будуть залишатися весь час, то, звичайно, воно не буде для інвесторів позитивним сигналом, принаймні, наприклад, тих, які хотіли би вкладати свої кошти в розвиток наших портів в південній частині нашої держави, або бізнес, пов'язаний з цими південними, частково східними областями. Але ключовий меседж – це ж те, що змін на рівні наших ключових партнерів немає. Більше того, ми ж пам'ятаємо, це буквально наступний день ми отримали підтвердження Світового банку про кредит 750 мільйонів доларів США, що дає нам підстави, поки що на цю хвилину оптимістично ставитись до стабільності валютного курсу і стабільності економіки в цілому.
Пане Сергію, тим часом директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард, вона запевнила, що підтримка МВФ незалежно від дії воєнного стану вона триватиме, але від України все ж таки чекають виконання усіх вимог. Чи відомо вам, чого ще можуть хотіти у Міжнародному валютному фонді? Ну, якщо мова йде про продовження наших структурних реформ в частині ДФС, реформування Міністерства фінансів, роз'єднання функцій, ну, це, грубо кажучи, реалістична історія. Якщо вони будуть далі наполягати на впровадження ринку землі, то я думаю, що в цих умовах це просто нереалістичні речі. Хочеться вірити, що це мова йде про реалістичні кроки з боку і уряду, і Верховної Ради. Якщо це так, то тримаємо кулаки, щоб так воно і було. Ну, а якщо вони будуть вимагати нереальних речей, ви ж розумієте, просто буду нереально втілити і... Але я не думаю, що вони самі будуть купати собі могила, це буде голосно сказано. Але... Тобто вони зацікавлені у співпраці так само, як і зацікавлені. Вони зацікавлені в співпраці, і вони, головне, зацікавлені в поверненні тих кредитів, які надали за всі попередні роки. Різкі коливання, обвал, інші страшилки, які теоретично можливі завжди в будь-якій ситуації, це явно ті аргументи, які не дадуть можливості їм бути впевненим в тому, що ці кредити повернуть. Що не хочуть Грецію 2, ну тоді на їхньому місці я би не давав нам кредит. Пане Сергію, а дві ключові вимоги МВФ цієї осені, які були так чи інакше виконані Україною, це підвищення ціни на газ для населення і збалансований реалістичний бюджет. Чи виконані ці вимоги так, як цього вимагали чи просили в Міжнародному валютному фонді? Ну, судячи з того, що нам говорить прем'єр-міністр в публічній площині, так. Я не чув контроверсії про те, що вони незадоволені тим, що ціна піднялась на газ там на 23, наприклад, на якусь більшу кількість відсотків. Тобто вони отримали так достатньо великий, я не знаю, чи це плюс, ну, крок вперед. Тобто ті, хто брали на себе цю відповідальність, йшли під електоральні удари. От. Якщо і цього їм буде замало, ну я вам кажу, просто вони отримують Грецію 2 з неповерненнями кредитів, ну і дефолту. Тобто, якщо вони хочуть дефолта, в чому я глибоко сумніваюся, ну, то вони мали би тоді скоригувати свою позицію. Я сподіваюся на те, що виваженість переможе, і найближчим часом ми матимемо не тільки запевнення в тому, що ці кошти надійдуть в державу, а фактичні кошти. Скажіть, а стосовно бюджету, його кінцева редакція відповідає тим вимогам? Збалансованості, реалістичності? Кажуть, що так. Тому що це основний був предмет дискусії, в тому числі в бюджетному комітеті. Міжнародний валютний фонд наполягав на тому, що і дохідна частина не може бути суттєво змінена, і видаткова. Ми змінили її на 17 мільярдів, хоча між першим і другим читанням говорилася сума 18 мільярдів. Тобто, сподіваюся, що так. На жаль, якби не позиція Міжнародного валютного фонду, ми могли б цю і дохідну, і видаткову частину, якщо не суттєво, ну, принаймні на чверть скоригувати, але мали ці маркери, які тримали уряд в жорстких рамках. Мені здається, що уряд свою місію виконав. Не завжди ця місія схвально сприймалася залами, не тільки з опозиційних таборів, але маємо те, що маємо. Скажіть, а режим воєнного стану може внести свої корективи, зокрема, і в бюджетний процес? Чи потребує додаткових видатків? Теоретично так. Тобто, на сьогоднішній день дискусія йде про що? Про те, що мова йде про перерозподіл пріоритетності в межах воєнної і безпекових частей. На це мав би звернути увагу той самий РНБО. Якщо за нападом російських сил в Азовському морі з відомими наслідками, полоненими нашими моряками, і пораненнями кількох наших хлопців нічого далі не послідує, то я так розумію, що позиція президента не коригувати прийнятий бюджет. Але, ще раз кажу, в межах тих видатків, які передбачені на оборону і безпеку, це можливо і це робиться достатньо просто шляхом внесення змін між бюджетними програмами. Це робить уряд? Це робить уряд разом з бюджетним комітетом. Що стосується більш серйозних змін, тут вони вимагають голосування, але я ще раз кажу, станом на цю хвилину не будемо накликати біду. Сподіваємося, що російський агресор схаменеться і зупиниться на тому, що вже зробили. Пане Сергію, але от від політиків ми чуємо і від влади, ми чуємо про 5% від ВВП, а тим часом військові експерти у нашій студії говорять, що тут слід говорити про 2,5, які безпосередньо йдуть на армію, і що нібито в таких умовах ризикованих цього вкрай недостатньо.
Я був свідком ухвалення проєкту бюджету на уряді. Я особисто чув застереження міністра оборони. Я сам подавав кілька правок оборонного характеру, частина з яких була схвалена, частина ні. І, зокрема, мені була підтримана моя правка, суть якої зводилась до того, що треба було в бюджеті передбачити близько 400 мільйонів гривень на капітальний ремонт якраз катерів морської охорони. По суті, найболючіша тема, яка, власне, через буквально, бачите, через кілька днів після голосування бюджету в цілому дала збій, я не знаю, наскільки це можна сказати. Я не впевнений, що вона, звичайно, б завадила цьому, тому що мова йде про довгострокові речі, але тим не менше, тобто пріоритет треба міняти. Якщо тебе в першу чергу болить Азовське море, то, звичайно, треба в першу чергу коригувати статті, пов'язані з забезпечення морської охорони, прибереговою смуги, ну, тобто речей, пов'язаних з небезпекою номер один, а питання другорядні можна відкласти. Тобто, ну, це, звичайно, вирішувати командування наших військових підрозділів, в першу чергу, Усталена практика вже є кількох останніх років, коли це рішення приймає РНБО, але в тому-то і вийшла проблема, що РНБО схвалив стару версію, а коли прикордонники, наприклад, побачили, які кошти виділяються їм, вони почали звертатися до депутатів, які розуміються на цьому, і пробувати коригувати ці статті. На жаль, нам це не вдалося зробити, а ця ситуація з введенням воєнного становища може цю ситуацію якраз скоригувати. Тому, що стосується простих співвідсоткових співвідношень безпеки і оборони, тут, наприклад, з формальної точки зору прикордонники – це не оборона, тому що вони підпорядковані МВС. МВС – поліція. Да? І коли представники опозиційних партій кажуть, що співвідношення не на користь оборони – ні, це оборона. Так сталося, що просто Державна прикордонна служба координується Міністерством внутрішніх справ, але вона від того не є органом, який не працює на оборону. Да, то є свої нюанси, але частково так само вони праві. І бачите, з якими потугами і зусиллями президенту і парламенту вдалося додатково додати мільярд гривень на те, щоб в 2019 році профінансувати заходи по обезпеченню наших складів з боєприпасами. І згадуємо не один раз історію з тим, що у нас там далеко не все нормально. Пане Сергію, повертаючись до підтримки МВФ, у парламенті ви очолюєте підкомітет з питань державного боргу. Скажіть, цього року ми скільки очікуємо додаткових коштів від МВФ і скільки з них піде на виплату попередніх зобов'язань? Ну, наразі загальновідома цифра 3,9 мільярдів. Я думаю, що це до кінця року те, на що ми розраховуємо? Це найближчий час. Ну, у нас програма закінчується в лютому місяці, і поки що я не чув великих бажань наших партнерів її продовжити. Вона виконана тільки наполовину. Я так розумію, от то, що ці 3,9 – це зовсім інша форма надання, це так званий стендбай, який не буде, а сама програма не буде виконана. Вона ніколи, до речі, не виконувалася, це треба теж віддати належне. Всі підписані угоди в попередні роки з усіма колишніми прем'єрами на 100% ніколи не виконувалися. В даному випадку нові кошти йдуть на підтримання курсу, а наша задача держави – виконати свої зобов'язання більше 400 мільйонів, чекай, я вже сам заплутався, покрити наші борги. Чи дійсно, що наступний рік він буде дуже критичним з точки зору повернення саме боргів? Окрім того, що ми маємо і безліч інших викликів. Це загальновідома історія, я про це вже говорив, що легше, от 19-му році найпростіше бути в опозиції. Тому що пік виплат ніколи ще в своїй історії таких сум держава не сплачувала. І ми можемо з цього приводу, звичайно, розповідати на телевізорі, спілкуючись з людьми, як ми проти цього, але називаємо речі своїми іменами. Не сьогоднішній уряд, не сьогоднішня більшість, не сьогоднішня влада створювала ці борги. Так, вони теж додалися до цього, але це вже було наслідки, а не причини. Тому мусимо, як би не було це політично не вигідно, але говорити правду, називати речі своїми іменами, зціпивши зуби виплачувати, розуміючи, що на шальках інша історія. Тому що, наприклад, той самий відомий олігарх Коломойський каже, а чого не дефолт? А давайте підемо по шляху Греції. І я, до речі, як не такий вже й великий фахівець, тому що я не фінансист по освіті,
От. Сам, до речі, цікавлюся питанням, що краще, може треба було б обвалити все і нікому нічого не віддавати, як зробила та сама Греція? Чи все-таки, зціпивши зуби, витягувати цю макроекономічну стабільність, бо є ж є свої плюси, є мінуси. Мінуси – це замороження соціальних виплат, там, підвищення зарплати для бюджетників, це теж величезний мінус. І по великому рахунку поки що нам вдається цю ситуацію утримати. Це так само, як воєнний стан. Є ризики, пов'язані з дестабілізацією ситуації в усіх сферах, в тому числі економічних, ну, політична і воєнна, зрозуміла. Але є свої і плюси, якщо нам ситуацію вдається втримати. Поки що приводів для паніки немає, але це дуже мінлива така стабільність, яка на 99% пов'язана з діями наших північних сусідів. Тільки, як тільки з того боку починається вже не провокація, а повномасштабний наступ, все це може розсипатися, і тоді наслідки будуть достатньо критичні і для економіки в тому числі. А які ваші відчуття внутрішньополітичної ситуації в країні, от особливо після того понеділка у Верховній Раді? Політичні сили от під виглядом цієї загрози згуртовуються чи навпаки? Ну, оскільки ми маємо 276 голосів за, і навіть ті, які за 3 хвилини до голосування за заперечували це голосування, ходили по залу і підбивали інших депутатів не голосувати за це, говорить про те, що все-таки хоча б перед розстрілом, як то кажуть, в лапках, але українці об'єднуються. Складний, звичайно, це був процес. Мені було дуже боляче на це дивитися і спостерігати, і брати в цьому участь. Але краще так, ніж якби амбіції перемогли, і ті колеги і політики, які наполягали на своєму, такі би до кінця наполягали би на цьому би, і все-таки ми рішення це би не ухвалили. Тобто, звичайно, можна було би зсилатися на те, що можна було підготувати політичні сили. Там є контраргументи в кожної з сторін, але це форс-мажор. Обстріляли наших моряки, обстріляли наші катери. Є відео і фото докази цьому. І не бачити цього, і не розуміти те, що це форс-мажорна ситуація, яка вимагала дуже швидких оперативних дій. Я, до речі, був дуже приємно здивований швидкості прийняття рішення і скликання Верховною Радою, бо ще напередодні не було розуміння, що ми готові в понеділок, це ми в 16 годині вже зібратися, враховуючи, що це був не вихідний тиждень, але ми знаємо, що тут депутатів важко зібрати в сесійний тиждень, а тут натобі стільки людей зареєструвалося, 338 депутатів в тиждень не пленарний. Тобто віддаю належність, готовність всіх політиків відразу на це відреагувати, хоча мені прикро про те, що це було засідання відкрите. Я мало собі уявляю ситуацію, як можна обговорювати питання оборони і безпеки, присутності 100 камер. Якби цього не сталося, принаймні я йшов на засідання, розуміючи, що це буде закрите засідання, і та частина депутатів, принаймні, яка має доступ до таємних, до державної таємниці, могла б отримати хоча б половину відповідь на свої запитання, бо це по великому рахунку ключові речі. Якщо то, що розвідка говорила правда, то про що ми говорили? Але ми, на жаль, про це дуже мало в цей день говорили. Ми мало говорили про дії російської сторони, про реальні небезпеки. Ви знаєте, про що ми говорили, про вибори. От. Дай Бог, щоб наші контрдії, бо ми давайте уявляємо ситуацію, що могло би бути, якби росіяни не вдарили в штангу. Тому що, по великому рахунку, мені здається, що це інцидент з їхнього боку, вони не прогнозований, бо ж це дії людського фактору. І вони, мабуть, мали тримати в таємниці цю історію. Тож тільки ми знаємо, що нагнітання ситуації в Азовському морі тривало вже з літа. І цілком можливо, що вони, або другий варіант, що вони свідомо зробили цю провокацію для того, щоб наша сторона відповіла збройно відповіддю, тому що теж такий варіант цілком можливий. Постріл на постріл, пішла війна, вони ввели свою авіацію, сухопутні війська, і на сьогоднішній день у нас би кордон мав би бути зовсім по іншій стороні. Історія російської не має цих сослагательних наклонень, сталося так, як сталося. Сприймаємо це як позитив і сподіваємося, що наші збройні сили, всі з'єднання, всі спецслужби висновки зроблять і зараз швидесенько організують те, що, можливо, було не готово би, якби цього не сталося. Пане Сергію, коротко на завершення, що буде за місяць? Цього разу у Верховній Раді був все ж таки часовий резерв. Що переважить у Верховній Раді за місяць? Зовнішня загроза і небезпека чи перспектива виборів?
мені здається, що без чіткої позиції людей, виборців, буде те саме, що й було в понеділок. Тому що працює в умовах гібридної війни інформаційне середовище. Сьогодні от пішла інформація, що розганяння істерії було через одну з соціальних мереж, через Телеграм, яка на сьогодні підконтрольна російській стороні. Є речі, які важко в цьому хаосі розібратися, але має бути оцінка людей. Бо ще буквально, от бачите, як настільки коливається позиція, як розганяється історія з Росії про те, що небезпека скасування виборів – це важливіше, ніж вторгнення. І на цьому етапі політики грають. Тобто, ще раз кажу, мені хотілося бути оптимізмом, але мені здається, що люди не скажуть політикам оборона, безпека, повернення кордонів, пріоритет номер один, а все решта друге, тоді буде то саме. Ну, будемо чекати, не так довго залишилося. Я вам дякую за те, що завітали до нашої студії. Сергій Рудик, народний депутат України, голова підкомітету з питань державного боргу та фінансування державного бюджету, був гостем парламентської студії. Дякую за увагу. До наступної зустрічі в ефірі.